Друзі, привіт! Я традиційно буду показувати розпаковку. Я думаю, що не всім, але деяким людям це буде цікаво, тому що за спиною в мене опиту дуже немало, тому я вирішив з вами поділитися. Я знаю, що це багато цікавіше, коли людина сама користується, ніж, знаєте, от мені прислали, розкажіть, покажіть. Ні, мені не прислали, я купив їх за свої кошти. Це DJ Mic, як ви вже побачили і догадалися. Хто слідкує за TikTok-ом, я прямо в магазині зняв цю покупку. Вона, в принципі, не випадкова. Вона, в принципі, не випадкова, тому що прийшов час міняти мій звук Zoom F1, хто слідкував, то пам'ятає, що в мене ось такий зумчик. Ось такий зумчик, і кому цікаво, до речі, зараз я на нього пишу звук. У нього є проблемка, він у мене в машині упав, і кришечка батарейного блоку відпала. Тому, якщо комусь цікаво, то можете звернутися, я його за 100 євро віддам. Купував його дорожче, звичайно, і з оригінальним мікрофоном. Цей мікрофон я залишаю, бо я його окремо купував. Що тут мені сподобалось по тому, що я бачив? То, що тут є два мікрофони. Ну, нібито один запасний для мене, другий основний. І є тут можливість писати не тільки на рекордер, а на камеру звук, без проводів, до речі. А що тут є можливість писати на сам мікрофон, як на рекордер. Це мені дуже сподобалось. Ну і іноді буває так, що от я колись спілкуюся з якоюсь людиною, да, такі випадки в мене були, мені не вистачало другого мікрофону, ну дуже сильно. Я, звичайно, давав його людині, що я говорю, вже не чути. Але це теж розширяє можливості, наприклад, поспілкуватися з якоюсь цікавою людиною, щоб був качественний звук. Зараз разом з вами робимо розпаковочку. Перший раз я його буду тримати в руках. Все по-чесному. Всім приємного просмотру. Буду ділитися з вами своїми враженнями. Хочу сказати, що дуже приємно, що люди в упаковку вкладають такі гроші. Реально, це в цьому щось є. Дуже приємно тримати в руках. І навіть трошечки шкода відкривати, але ми беремо свій любимий, так сказати, ніж і погнали. Так, тут я знаю, що вже має бути волшебна стрілочка. І вона таки є. Ох, ну це просто щось таке надзвичайне. Ну що, відкриваємо. Тут намальовано, що має бути, мабуть, або може бути. Так. Ну, я хочу сказати, вага, звичайно, тут є. Так, ось так. Ось так. Так, ну що? Просто магія, друзі. Просто магія. Все засвітилося, загорілося. І прям кажуть, давай, погнали тестить. Ну, я щось думав, що вони набагато більше. Так, що у нас тут є? У нас є тут Type-C, я так розумію. У нас тут є запись окрема. Прищепка з магнітиком дуже така міцна. Ну, в принципі... Ну, зараз я спробую зробити так. Він звібрував, це прикольно. Не просто так.
Так, я записую тест, наприклад, що він у мене тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми їдемо в подорож. Ми їдемо разом з вами. Раз, два, три, чотири, п'ять. Слава Україні, героям слава. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Кажуть, що цей мікрофон має працювати десь до 5 годин, але я думаю, що маючи такий бокс під рукою, ну це прикольно, мабуть. Я думаю, що внешній вид вас не дуже буде роздражати, правда, але лампочки, звичайно, ну, трошечки, мені здається, якщо їх можна відключати, ну, трошечки. Так, виключаю звук, друзі. Вібрація, все, звук виключений. Так. Ось така, ну, маленька, да, я щось думав, що вона буде більше. Так, тут у нас є вход, вихід, наушники. Я, чесно кажучи, думав, що вона буде набагато більша. Так, цікаво. Так можна, а так... А-а, так не можна. Так ви не вставите. Язиків і вибір мови. Deutsch, Іспанія, Франція, Португалія, Русський. Польський. Бачите, язиків тут небагато. Так, все тут вірно. Тут вірно. Далі. Час у нас. Час невірний. А тут вірно. 0,02. Так, легка перезагрузочка у приборчика. Так, ну, это прикольно. Так, короткое нажатие. Цікаво, чи воно на одежді. Ну, якщо навіть і нажметься, то вібрація про це скаже. Так, і індикація показує все ж таки, що тут відбувається. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Перегрузи показує. Так, тут ми ще будемо розбиратися. Ага, значить, мені що цікаво. Я думаю, що і вам цікаво. Так, тут є ось такий магнітик, я так розумію, це. Так, дуже цікаво, як її зняти. Блін, відчуття, що зломив, але нічого нібито не зломив. О, в принципі, вона знімається легко, трошечки наклон туди, і вона знялася. А потім, я так розумію, назад під тим же кутом. Ну, в принципі, не сложно. Так. Теперечі. А як вставляти? До себе чи ні? Чи нема різниці? Раз, ну, мабуть, до себе. Так, ну, наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер звук має бути писатися з цього мікрофону. Да. Раз, ух ти, даже навіть тут індикація працює. Один. Угу. Так, ну, добре. Так. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми бачимо кейс, дуже гарний кейс. Так, зйомка зараз з камери DJI Osmo Action 3. Ви бачите, звук також з цієї камери. Так. Треба їй завжди десь якийсь кейс купити до неї, мабуть, окремий, щоб вона була десь поруч. Ну, в принципі, є індикація заряду ось тут світодіодна. Бокс є сама зарядна станція, заряджає ці мікрофончики. Звук ви зараз чуєте з цієї камери, яка пишеться на цю камеру. Ось, бачите. Так, підключається дуже просто. Ну, що сказати? Звісно, вже, мабуть, другі умови, то, звичайно, можна просто писати на сам мікрофон. Я сподіваюся, що різниці не буде по качеству.
Ну, так, в принципі, ну, дивіться самі. Дивіться самі. Так, дивіться самі. Ну, звичайно, це вже більш для якогось, мабуть, детального інтерв'ю, скажімо, щоб не заморачуватися синхронізацією звука. Да? Зараз звук пишеться на камеру, а якщо ви не хочете заморачуватися, то потім відключаєте цю. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз звук пишеться на саму камеру. Тільки на камеру. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, якось так. Ось такий собі тестик. Різницю, я думаю, що ви відчуваєте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Звук з камери. Osmo Action 3. З названням, звісно, ну хай би було DJI 3. Ну, таке названня. DJI 3. Так, друзі, ну що, дякую, кому було цікаво. Нічого не можу сказати поки що ні про звук, ні подобство з роботи з цим девайсом, але хочу сказати, що конструктив достатньо викликає довіру. Тобто конструктивно камера виглядає дуже-дуже, вибачте, звуковий рекордер виглядає дуже непогано. Ще раз напомню, я його продаю, але хочу сказати, що якщо знайдете запасну кришечку, то буде ще працювати. Конструктив, ну, трошечки відрізняється, мабуть. Хоча виглядає дуже грозно, але щось хлопці слабенько попрацювали над. А може це випадковість така, не знаю. Так, друзі, ну, получив завдання на базарчик сходити. Заодно думаю, ну, чому би не зробити тест в бойових умовах, так сказати. Зараз пишеться звук прямо на камеру через рекордер. Мікрофон без махавичка, я не брав його, бо на вулиці немає вітра. Що ще хочу сказати, перевернув, до речі, цей прибор можна до себе, від себе, через можливість Type-C нема можливості. Зараз я бачу індикацію, як працює мікрофон. Тому, в принципі, ну, в принципі, прикольно. Так, зараз у мене екранчик потух, економія АКБ. Настроїв, щоб екранчик відключався. Так що зараз себе я вже не бачу. Так, стоп. Так, зараз я вийшов на вулицю, знімаю на вулицю, угол у нас мінімальний, який є у цієї камери. Ось стабілізація включена. Зараз їде автобус, до речі, проїжджає мимо. Я не знаю, як він звук записав чи не записав. Ось. Так, от бачите, зараз широкий угол і чіпляється край прибора, якщо він повернутий туди. Зараз я його переверну. Так, бачите, виявилася яка ситуація. Значить, я його перевернув, і він вже не попадає, тобі ж на себе. Так, на вулиці містами вітер є, містами нема. Зараз такий легкий вітерочок. Не знаю, я думаю, що для мікрофону це не страшно. Зараз іду на базарчик, треба тут купити овочі, фрукти. Так, ось такий парк акуратний і такий базарчик. Все як у нас, друзі, все як в Україні. А якісь солодкі, якщо можна? Солодкі, але тверді чи м'які? Не вірю. Ти сам Можна варто добре, твердим. То добре, добре. Іле дати? Може кіл, полта, Кіло? пі, пул, кіл і пул. Тут дуже смачні огурчики. Дуже смачні. Завжди пропонує, якщо є хазяїн, то він пропонує безкоштовно. Так, дуже люблю цю штуку. Прошу банани. Може там є одна ветка якась. Потім таке Так, може бути. таке. Так, може. Є ще пані два. А то паприка остра чи ні? Ні? То може чи. То в шиську, пані. Ага, у нас тут батарея, мабуть, сідає, да? Зрозуміло, ну супер, заодно зняли тест. Так. Так, друзі, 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 ще забув сказати, вибачайте. Ще у нас тут в комплекті є
Бачите, щось я забув. Є бумага. Не шкодують бумагу ніколи. Так, є у нас такий мішочок. Ну, скажімо, мішочок як мішочок. Ага, ні, з двома кармашиками. Ще бумажка якась. Так, в мішочку було такі дві вітрозащити. Я не знаю, нащо вони його роблять так визиваюче. Ну, хай би вже якась була чорна, правда? Ну, нащо вже таке брати таке сідоволосе? Так, є ось такий перехідник звука. І є у нас, о, Type-C USB такий. Бачите? Це добре. Так, ну раз я вже достав, давайте разом спробуємо. Ну давайте вже я знову зроблю. Так, запись пішла. Зараз запись з цього мікрофончика. Ну, наприклад, ось так. Всім привіт, дорогі друзі. Зараз ми робимо маленький обзорчик нового девайсу, який я купив. Буду вас, сподіваюсь, радувати новим звуком. Чи вам подобається, чи ні, пишіть в коментарях, будь ласка. Нравиться, не нравиться, ставте лайки. Ну, особисто мені завжди не подобалась, була предыдущая версія. Там воно було трошечки більше, квадратніше і таке, знаєте, ну, взагалі мені не подобалось. От я дивився, думаю, ну, ця малютка більше мені подобається. Так, ще тут є магнітик. Ще тут є магнітик десь, який може... Де цей магнітик, до речі? Так. Так, ну, бачите, все більше і більше мій рюкзак починає нести цінність. Так, а якщо ось так цепляти, то воно вже не буде гарно виглядати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо під одежду взяти там десь на магнітику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, ладно, вже є як є, але я думаю, що прикольно те, що звук буде поруч завжди, і мені не треба буде, я думаю, я привикну його тут включати. Да. Я думаю, що це мені буде в нагоді. Всім гарного дня, вечора, ранку, ночі. І всім до зустрічі на каналі і в TikTok, друзі. TikTok.